Перше випробування в нас буде, перший раз він вийде 25 числа в парку Чекмана. В ньому будуть проводитись, будуть бригада медичних працівників і всім бажаючим буде проводити вакцинація. Уже пройшов техогляд та готовий курсувати Хмельниччиною. Тиждень тому до Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб передали перший європейський транспорт, завдяки якому темпи імунізації населення проти коронавірусу та інших недуг на теренах регіону у період війни прогнозовано зростуть. Саме така основна мета ініціативи. 800, менше тисячі осіб щеплються в тиждень, проводять прививки. А якщо бустерну дозу брати, то 300-400 чоловік приймають бустерну дозу в тиждень. Це досить мало, тому що до війни це було тисячі практично в день. Тож уже напрацьовуються графіки виїздів у віддалені населені пункти, де мобільні бригади у співпраці з сільськими медиками щеплюватимуть переселенців та уразливі категорії населення, в тому числі пенсіонерів, що мають хронічні захворювання. Адже для зручності транспорт обладнаний спеціальним механізмом та розрахований на погані автошляхи. Ліфт, який може їх піднімати, вони можуть заїхати на коляскою в автобус, і там для них розраховано спеціальне кріплення для колясок. Автобус він на ресурні підвізці, яке розраховано на наше бездоріжжя. В додачу до автівки отримали і машину-холодильник, який буде певна температура для зберігання вакцини, вона теж буде доставляти вакцину по сільських лікарських амбулаторіях і по наших районах. У нас підготовлені вже один район вже підготовлений для холодильного статкування, стоїть Кам'янець-Подільський. Зараз ми підготовчі роботи проводимо в Шепетівці і в центрі контролю на Пилипчука 55. Ми вже встановили холодильну кімнату. Ми все підготовили для прийому вакцини. Автомобіль розрахований на 35 осіб. Загалом вже до України передали 59 таких автобусів, що курсуватимуть у 8 мирних регіонах нашої країни. Проект уже показує вдалі результати, адже кількість імунізованих щоденно зростає. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».